Одна із понад 60 котелень Хмельницької теплокомуненерго, каже її операторка Людмила Поліщук, типова для підприємства. За її словами, котельні осучаснили, встановили енергоощадне устаткування, тут усе автоматизовано. І з її слів, мешкає вона в мікрорайоні Гречани, куди гарячу воду і тепло подавало підприємство Південно-Західні теплові мережі. Каже, платили за послуги чимало. Лічильники поставлені, все рівно і платити дорого. Людмила каже, коли б за воду і тепло знизили тарифи хоча б на 10 гривень, сусіди-пенсіонери зраділи б. Звісно, зрадіють, це велика різниця, бо це ж кожен місяць треба платити, а за рік це скільки воно зекономиться. Чи можливо платити хоч трохи менше новим абонентам Хмельницької теплокомуненерго? Його директор Володимир Скалій каже, можливо, але не в цьому опалювальному сезоні. Наразі, розповідає, приєднані котельні мають осучаснити. Вони трошки в іншому стані, ніж наші. Ну, будемо працювати над тим, щоб привести їх в відповідності. Це 12 котелень, 18 центральних теплових пунктів і майже там під 58 кілометрів теплових мереж. Одна із 12 котелень колишніх південно-західних теплових мереж також типова для колишнього підприємства, каже майстер котельні Руслан Банделюк. За його словами, котельні працювали, абонентів обслуговували, але устаткування час змінювати, щоб економити. Що розповідає, саме зараз і роблять. Два насоси, які поставили, працював 22-кіловатний насос, зараз працює 15-кіловатний насос. Вже зроблена робота по демонтажу пальників, які будуть потребляти менше газу, відповідно, економічно воно буде вигодно. Заміна старого обладнання на нове енергоощадне, каже Володимир Скалій, дала суттєву економію в свій час. Ми споживали електроенергії порядка 21 мільйона кіловат на рік. Сьогодні ми вийшли за цифру трохи більше 11 мільйонів кіловат. Нові абоненти теплокомуненерго незручностей в зв'язку з модернізацією котелень не відчують, каже директор. Ми зупиняємо тільки на планові зупинки, це на 2 тижні. Тут же паралельно готуємось до опалювального періоду. Тарифи заморожені згідно меморандума. Ну і наскільки я знаю, що Кабінетом міністрів прийнято рішення, що і на наступний опалювальний період тарифи залишаються такі, які були. Зараз у теплокомуненерго 73 котельні, 77 центральних теплових пунктів, майже 280 кілометрів теплових мереж та 13 когенераційних установок. Роботи, каже заступниця директора підприємства Світлана Остапюк, побільшало не шверть. Тож із південно-західних теплових мереж сюди перейшло 130 працівників. Та для 20,5 тисяч нових споживачів нічого не зміниться, крім особового рахунку. Споживачі можуть сплачувати за послуги в відділеннях Укрпочти або в відділеннях банків. Відкрито 3 філії підприємства. Це в Раково, на Озерні і на Володимирській в центрі. Також залишається філія на Курчатова. Всім новим споживачам були рознесені рахунки в кожну поштову скриньку, де зазначено їх новий особовий рахунок, де зазначені наші тарифи, а також нарахування за червень за абонплату. Також там зазначено наш сайт, працюють 8 операторів на телефонах. Тож, за її словами, йти особисто на підприємство немає потреби. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.